Літо в розпалі, а з ним і сезон відпусток. Ті ужгородці, які мають фінансову можливість, пакують валізи на море. Для тих, кому це сімейний бюджет не дозволяє, намагається відпочивати біля водойм у рідному місті. В обласному центрі найпопулярніше місце відпочинку – кар'єр та берег річки Уж. Такий відпочинок можна назвати диким, адже в обласному центрі офіційно відпочинкова зона біля води тільки одна. На території міста Ужгород визначено, згідно рішення виконкому, одна зона відпочинку на березі річки Уж в межах ботанічної набережної, на якій передбачено відпочинок біля води. Це вибрано місце у зв'язку з рельєфом самого берега ухила річки, оскільки на всіх інших воно є похиле і нема можливості навіть такої, як є зона відпочинку. Облаштована зона відпочинку знаходиться недалеко від обласної філармонії. Попри назву, вона не облагороджена. Жодних умов. Старенька альтанка, поряд з якою знаходиться переодягальня з душем та вбиральня. Щоправда, скористатись послугами останньої ніхто не може. На жаль, скористатися нею відпочиваючи так і не можуть. Як бачимо, на вбиральні повішений замок. Щодо можливості поплавати, то у відкритих водоймах і в такому задоволенні ужгородцям відмовлено. Ні у вищезгаданому кар'єрі, ні в річці купатись не дозволено. Люди нехтують забороною і в такому випадку відповідальності за їхнє життя та здоров'я ніхто не несе. Рятувати їх буде нікому. Річка Уж гірська, має складне геологічне дно, не кажучи про можливість стрімкого підняття рівня води. Тож міській раді таких відпочивальників застерігають та закликають дбати про власну безпеку. Вона є гірською, її гідрогеологічний стан складний, річка піднялася, різко змінюється її рівень води, і неможливо передбачити її, щоб забезпечити там безпечне перебування людей в тій воді. Прикладів недбалого поводження на воді з трагічними наслідками чимало. Цього року на Закарпатті вода вже забрала 16 життів.